Шамлар, доброго вечора. Заман Бугуні на телеканалі АТР. Протягом 4 годин буду з вами я, Осман Пашаєв. Не можемо не повідомляти новини насамперед про Крим. У Сімферополі вранці сьогодні затримали щонайменше 28 людей. Це активісти, які влаштували акцію підтримки обвинувачених у тероризмі 4 кримських татар з 3-ї Бахчисарайської групи по справі Хізбут Тахрір. Серед затриманих є 2 журналістів, повідомили на сторінці Кримської солідарності. Сьогодні Південний окружний суд Ростова-на-Дону оголошує вирок в цій справі. Мітинг зібрався біля суду в Криму, біля Кримського гарнізонного військового суду. Я нагадаю, один з затриманих, його судили заочно, привозили в військовий гарнізонний суд окупаційний в Сімферополі. Сам суд відбувся. 4 затриманим по справі Хізбут Тахрір дали від 12 до 17 років ув'язнення. Ага. І далі серед новин, які ми будемо вже говорити з кандидатом політичних наук Андрієм Ковальовим. Доброго вечора, вже вечір можна говорити. Це перейдемо і згадаємо про Крим. Це оголошення Росії припинення поставок з 1 листопада вугілля. Так. Це частина цього енергетичного шантажу, який з газом робить Росія, чи щось інше. І взагалі для мене, наприклад, відкриття, що там всі ТЕЦ у нас фактично на Сході, вони досі працювали з російським вугіллям. Ну, якщо дозволите, почнемо з кримської теми. Досить коротко скажу. Я не раз уже на деяких телеканалах говорив про цю свою думку і цю позицію. І наголошую знову ж таки тут, що у Російської Федерації зараз є план перетворити в очах міжнародної спільноти кримських татар на не те, що кримські татари борються за свою свободу, за свою волю, а що це терористи. І вони... Якщо ви хочете про це, ми можемо... Я думаю, я досить швидко перейдемо на енергетичну. На це, бо у мене по цій темі теж питання. Якраз по цьому перетворення, бо є оці справи України в міжнародному суді, кримінальному, здається, в Гаазі, по 2 конвенціях міжнародних протидії тероризму і фінансування тероризму і протидії всім формам расової дискримінації, які 17-го року, по яких проміжне рішення було. І от там Росія зараз дає своє заперечення якраз таки в тій частині, де міжнародний суд зобов'язав Росію відновити роботу Меджлісу як представницького органу. І тепер, після справи Нарімана Джеляла, виявляється, росіяни надсилають аргументи, що це не якийсь представницький орган, а терористична організація. Тобто це частина однієї такої кампанії. Але однієї великої кампанії, при тому, що я не раз говорю, що потрібно просто дивитися в історію Росії. Росія не вигадує нічого нового. Вона завжди намагається таврувати свого противника, який, очевидно, бореться за незалежність, таврувати його терористом, таврувати його бандитом. Не треба так далеко ходити. Ми зараз в Києві. Київщина 100 років тому. Українці активні перейшли до підпільного збройної боротьби проти російських окупантів. І зрозуміло, що ця підпільна боротьба координувалася державним центром УНР на вигнанні, який тоді знаходився в Польщі. І влада Української Народної Республіки входила в контакт з усіма, з французами, з німцями, з усіма європейськими державами. І Совєтський Союз, тогочасна Росія чи Совєтська імперія, намагалася входити в контакт з іншими державами, пояснювати, що не потрібно мати ніяких справ з УНР. УНР – це терористи. І наводили приклад у цієї боротьби. Те саме стосується і кримських татар. Тобто зараз задача максимум для путінського режиму перетворити кримських татар в очах міжнародної спільноти просто на терористів. От і вся відповідь, для чого це зараз робиться. Це дуже важливо не намагання Росії, а як буде Захід сприймати, чи буде він погоджуватися з цим. І бачите, ще яка ситуація, що я прогнозую найближчим часом рішення, наприклад, Верховного суду Російської Федерації про те, що Меджліс – терористична організація. І якщо вони зараз про це вже заявляють в Гаазі, потім вони будуть показувати всьому світу рішення свого суду і про те, що це цілком законне рішення, хоча ми розуміємо, що воно має таку саму вагу, як в Совєтському Союзі. Знаєте, вони ж, наприклад, садили дисидентів і всьому світу говорили, так ми ж їх посадили по закону і показували свій кримінальний кодекс, що дійсно дисиденти порушували кримінальний кодекс, вони виступали проти територіальної цілісності Совєтського Союзу. Здається, в 70-х, 80-х
Штати вже судили не по політичних статтях, а по звичайних кримінальних. Там, бачите, але все одно вони мотивували це своїм кримінальним кодексом, і коли будь-яка країна вводила санкції чи, наприклад, засуджувала ці дії, Совєтський Союз пояснював, що все по закону. Те саме вони зараз намагаються зробити в Криму. Андрій, але тут є ще одна більш глобальна проблема. Про це не так багато говорять, а ми, здається, з вами порушували. По справах Хізб ут-Тахрір і у Заходу, мені здається, недостатня реакція, бо якийсь є такий екзистенційний страх перед ісламом. І коли людей, які віруючі мусульмани, які дотримуються канонів релігії, їх засуджують, якби Захід на це ставиться, не те, що поблажливо, але без особливого такого втручання і захисту. Погоджуюсь. І як це долати? Це є певний стереотип. Це стереотип і просто незнання європейських політиків, які не орієнтуються в ісламі, по-перше. А по-друге, коли вони чують Хізб ут-Тахрір, зразу у них малюється картинка пан-ісламської імперії якоїсь. І зрозуміло, що вони прогнозовано... Там різниці немає. Хізб ут-Тахрір, Хізбалла, там всіх якісь хізб. Абсолютно. І ніхто не хоче, найголовніше, це розуміти і не намагається з цими стереотипами боротися, на превеликий жаль. І у Європи є певний страх, і, зокрема, це пов'язано, знаєте, в електоральному вимірі, можливо, з великою такою кризою міграції у Європейському Союзі. І, попри все, тому Росія на цьому грає. Росія грає фактично на цих нотках, на цих страхах Європи. І те саме стосується, насправді, можливо, нашої наступної теми, що, на превеликий жаль, з одного боку через певну бездіяльність влади на дипломатичному рівні, а з іншого боку з бажання... бездіяльність української влади? Так, бездіяльність української влади. А з іншого боку через бажання певних європейських політиків повернутися назад до Росії. Ви знаєте, що багато європейських політиків вже виступають за те, щоб скасувати санкції проти Російської Федерації. Я нещодавно повернувся з Іспанії, там серед політиків абсолютно попутує думка, що потрібно ці санкції скасовувати, тому що ми зараз продовжуємо про це говорити, бо у нас на прямому зв'язку з Сімферополя Едем Смідляєв, адвокат, якого нещодавно затримували. Про це затримання навіть говорили в всіх адвокатських колах. Добрий вечір, Едем Бей. Добрый вечер. Сегодня задержали 28 человек. Вы пережили задержание вообще такое беспрецедентное. По-моему, я помню Эмиля Курбединова, у него был административный арест. С вами это было, по-моему, если не ошибаюсь, вы поправьте меня, первый раз. И было много, кстати, комментариев видел даже в Фейсбуке от адвокатов, которые не крымско-татарские адвокаты, которые писали о том, что в этой ситуации надо обращаться в адвокатскую палату. Во-первых, чем закончилось ваше задержание? Обжаловали ли вы его, и в каком состоянии сейчас вот те 28 человек, которых задержали сегодня перед военным гарнизонным судом? Да, начну с первого. Действительно, сегодня возле Крымского гарнизонного военного суда задержали это количество людей. Это люди, которые пришли поддержать своих знакомых, близких. Несмотря на то, что люди пришли на открытое заседание и хотели поприсутствовать при оглашении приговора, их наглым образом, очень жестко начали задерживать и автобусами разводить по двум отделениям полиции. Это отделение полиции центральное и киевский. На данный момент они еще содержатся там, в отношении них составляют административные протоколы. То, что касается моего задержания, действительно, это многих коллег обеспокоило, возмутило, потому что каждый адвокат понимает, что если такие действия сотрудники полиции позволяют себе в отношении адвокатов, то в отношении простого человека это будет 100 раз наглее, 100 раз опаснее. Эдем Бей, если, опять-таки, я не ошибаюсь, до сентября, вот когда было исчезновение братьев Ахтемовых и Наримана Джиляла, потом они обнаружились в Симферополе перед оккупационным зданием ФСБ на Ивана Франка. Вот там были задержания около 60 человек, а теперь уже задерживают в судах. Ведь раньше мы наблюдали всегда, в суды люди спокойно приходили. Мы видели в том протяжении этих 7 лет записи адвокатов, которые включались в прямые эфиры, и рядом всегда стояли люди. Что сейчас происходит? Почему людей... Что в
вообще вменяют людям, приходящим под здание суда или на оглашение приговора, если эти суды, насколько я правильно понимаю, не являются закрытыми, являются открытыми для всех граждан? Да, это открытые судебные процессы, на которые может прийти слушатель, поприсутствовать, послушать, посидеть. Каждый раз сотрудники полиции придумывают разные нарушения. Если первый раз это было нарушение масочного режима во время ковида, то сегодня это нарушение шествий, собраний, митингов. То есть каждый раз они что-то новое придумывают. Давайте немножко и по сегодняшнему делу. Вот третья Бахчисарайская группа, 4 человека, и от 12 до 17 лет, да, приговоры там даны. Это уже окончательное решение, или можно будет это обжаловать, и есть ли шанс хотя бы на уменьшение сроков? Да, конечно, с таким обвинением и с таким приговором ребята не согласны были с первого дня. Тем более не согласны с таким приговором. Ребята считают, что на скамье подсудимых должны сидеть другие лица, которые действительно способствовали захвату власти в Крыму, изменению своей присяги. А то обвинение, в котором их обвиняют, они, конечно, с этим не согласны. И намерены данный приговор обжаловать. И, Дмитрий, давайте вот такой, если возможно, это навскидку, я понимаю, вы в дороге сейчас из Ростова в Крым, вот подведем баланс, более 120 человек по делу Хизбут Тахрир были задержаны, все они в Украине признаются практически политическими заключенными. Какое количество людей уже получило сроки, какое количество людей ожидает их? Около 20 человек уже отбывают наказание. Это 15 человек в Салавате, 3 в Ставрополе. Еще около 40 человек под следствием, либо уже в суде рассматривают в отношении них уголовные дела. Сам Садым Смедляев, адвокат, который включился с нами по дороге из Ростова в Крым, где 4 крымским татарам огласили сегодня приговор. Это так называемая третья Бахчисарайская группа Хизбут Тахрира, сроки от 12 до 17 лет. І, пан Андрію, я вас перервав якраз на нерозуміннях. І дивіться, найголовніше, що, попри все, Україна повинна захищати своїх громадян, і тому потрібно повернути, знову ж таки, до тез дипломатів, до тез наших політиків ось цей кримсько-татарський кейс і активно про нього говорити. І це наш обов'язок боротися за цих в'язнів у Криму. А ви знаєте, я просто дуже добре знаю інсайди із МЗСу, із Офісу Президента. Мені дуже часто здається, що, знаєте, лише обмежились чудовими заявами на кримській платформі, але подальшої боротьби, зокрема і за цих в'язнів Кремля, Україна, на превеликий жаль, зараз не веде. І ми об'єктивно кримський кейс програємо. І швидше, знаєте, коли перемоги з'являються на цьому шляху, вони з'являються не завдяки, а всупереч. Пане Андрію, давайте, цікаво, до речі, про ці інсайди по кримському кейсу дізнатися. Моє розуміння, тема правозахисту кримськотатарського, вона не капіталізує нікого з політиків. Тобто нікому не цікаво, скажімо, лобіювати тему, пришвидшити, наприклад, хоча б такі нагальні речі, як фінансова підтримка цих родин, бо у всіх є адвокатська підтримка, є дружини, діти, і взагалі це релігійні сім'ї, працювали чоловіки, да? І ці родини залишилися без підтримки. Навіть закон, який підтримував цих політв'язнів, так і називається, да? Скорочено, він про фінансову підтримку політв'язнів, він цього року його не ухвалять. І оці поки рішення міжвідомчої групи Мінреінтеграції, те, що дають 100 тисяч на рік, це рахували це на 3-4 місяці адвокатської підтримки в Росії. Треба розуміти, чому такі суми, бо навіть ці дороги від Криму до різних регіонів Російської Федерації, вони просто забирають час і гроші, а не капіталізує, не цікаво, тому у нас є 2 або 3 дати, коли Крим згадується.
26 лютого – День Кримського спротиву, 18 травня – День депортації кримських татар, і можна ще на День Незалежності і на Новий рік згадати, що є ще в Україні Можна ще кримські татари. на День кримсько-татарського прапору президент Зеленський, його СММники можуть написати пост. Знаєте, тут є, я вам скажу відверто, теж з те, що знаю з оточення президента Зеленського, з офісу президента, що зрозуміло, що є його певна політична ревність. Як тільки інші політики починають брати на щит, на прапор кримсько-татарське питання, як тільки, наприклад, для прикладу наведу, як тільки Порошенко заявляє про те, що він там виділяє фінансову підтримку котрійсь із кримсько-татарських родин в'язнів, це вдаряє, знаєте, по такому певному заздрості Зеленського чи когось з його оточення. І тому знову питання кримсько-татарських в'язнів відходить на другий план. Це головний секрет просто політичної ревності. Я не кажу, що, скажімо, підтримка опозиційними політиками шкодить, але шкодить спільній справі оця ревність, яка є в Офісі президента. Це перше. А друге, відсутність стратегічного бачення, що взагалі, як сучасна українська влада бачить розв'язання кримського питання і в комплексі з цим окупованих територій Донбасу. Це ключове питання. Тому що, розумієте, коли, скажімо, багато років випрацьовувалось стратегічне бачення і, знову ж таки, намагалися утворити, знаєте, такий певний союз України, Грузії, Молдови по питанню, скажімо, ну, по суті, і в України, і в Грузії, і в Молдови. По суті, один і той самий кейс – окуповані території. Там Придністров'я, там Абхазія, Осетія, Крим, Донбас. І, по суті, ми могли об'єднатися і говорити спільним голосом. Але президент Зеленський, ну, можливо, не він, але його оточення, методично за ці роки розсварилося з Молдовою. Тут найяскравіше видно просто це кейс Чауса. І фактично я зараз бачу, ось, знаєте, спроба через газову допомогу залагодити відносини з Молдовою. А з іншого боку, кейс Саакашвілі і Грузії. Це два таких кейси, які розсварили з нашими союзниками. І тому, коли ти ставиш конкретне питання, скажімо, ну, навіть не аналітикам, а, скажімо, політикам, які ухвалюють рішення, а які, скажімо, бачення по Криму. Боротися. Ну, а що стоїть за цим питанням боротися? І, в принципі, на превеликий жаль, стратегічного бачення тут немає. Ми з вами в попередній студії, коли зустрічалися, говорили про те, що є стратегічне, скажімо, бачення, це підтримка поневолених народів Російської Федерації. Як тільки Україна зверне свою увагу на поневолені народи Російської Федерації, насамперед на народи Ідель-Уралу, на народи Кавказу, це створить для Російської Федерації реальну напругу і реальну проблему всередині Російської Федерації. Але ніхто наразі з українських політиків взагалі не цікавиться темою поневолених народів. Я вам скажу, днями в Ніжині відбулася перша взагалі в історії України угрофінська конференція, на якій взагалі піднімалася тема того, що українці можуть простягнути свою руку допомоги угрофінським народам. І об'єктивно, як тільки Російська Федерація побачить активність української влади в питаннях підтримки поневолених народів Російської Федерації, ну, однозначно це викличе... Це були представники угрофінських народів, які з Росії? Ні, зокрема, ті діаспори, які зараз перебувають в Україні. Так. І насправді дуже багато поневолених народів розглядають Україну, як, знаєте, як такий пункт, де можна, в принципі, сховатися від російського переслідування. Не всі вірять, тому що ми бачили, наприклад, кейс з чеченцями, коли просто українська влада на догоду ФСБ видає чеченських борців за незалежність назад в Російську Федерацію, де їх судять як злочинців. Але, наприклад, лідер азерського народу мешкає у Києві. Скажімо, гірша ситуація, наприклад, з казанськими татарами, тому що лідери казансько-татарського опору, це брати Кашапови, вони потрапили в Україну, але зрозуміли, що, по-перше, українській владі не цікаво кейс боротьби казанських татар, а з іншого боку, їх переслідували в Російській Федерації, їм продовжили погрожувати в Україні. І вони змушені були виїхати у Велику Британію, де Велика Британія надала їм якраз політичний притулок. Тобто, системно Росією в Україні, на превеликий жаль, ніхто з влади не займається. Для того, що перед тим, я згадую цю річ про поневолені народи і про звернення увагу на них в Російській Федерації, що створить проблему дійсно до них. Україна ще не опанувала, як бути з кримськими татарами. Я зараз наведу такі неповні цитати двох українських публіцистів, обидва з Криму походженням.
Павло Казарин, один з них, відомий досить широкому загалу, який колись, ще з 15-го року, пояснюючи Крим і кримських татар українцям, в своїх текстах писав, що в Україні, за Крим йде боротьба двох міфів – кримсько-татарського і російського. І українського міфу про Крим нема, і тому українцям не треба з цього приводу жалітися. Український, кримсько-татарський міф і є український. І українці мали б його приватизувати. І мова йде про те, що, скажімо, це як в питанні колись Євросоюзу, НАТО, західної інтеграції. Які б протиріччя не були більш різними політичними силами, є речі, які мають об'єднувати зліва направо весь політичний бомонд. І от кримсько-татарська тема могла б бути незалежно від того, Порошенко з Зеленським ненавидять один одного чи люблять один одного. Я не хочу вас розчаровувати, але українські політики, по-перше, недооцінюють, а по-друге, не розуміють кримсько-татарського кейсу. Це стосується... А що таке нерозуміння кримсько-татарського кейсу? І можливо, докладніше, що треба розуміти про кримських татар, щоб розуміти сам кейс? Ви знаєте, мені просто видається, що Володимир Зеленський досі перебуває, знаєте, в полоні своїх, він же розповідав про те, як він їздив в Крим, в полоні своїх юнацьких спогадів про Крим. Як він їздив в Ялту відпочивати, як вони там познайомилися з дружиною, він, здається, це розповідає, як вони на Чорне море їздили. І він колись в одному зі своїх інтерв'ю, до речі, говорив, що він бачив, як кримські татари захоплювали якісь там поля, як поліція їх розганяла, чи міліція тогочасно їх розганяла. Тобто він досі перебуває в полоні своїх юнацьких мрій і спогадів, і він не розуміє, що таке в політичному вимірі кримські татари. Наприклад, я думаю, якщо запитати зараз у президента стосовно кримсько-татарської автономії, він не зможе сформулювати свого питання. Він скаже, що йому треба порадитися. Але є дуже проста відповідь. Якщо українці зараз не використають можливості і кейс кримсько-татарської автономії, його використає будь-хто, крім українців. Російська Федерація, хоч це мало ймовірно, Туреччина, будь-хто використає, але не українці. І ось проста відповідь. Я навіть, знаєте, думаю, що організатори Кримської платформи, даруйте, знову ж таки повертаємось до цього, вони теж по-різному бачили, скажімо, зміст, мету кримсько-татарської платформи. Володимир Зеленський, його оточення перебувало, знаєте, там в певних своїх мріях. Скажімо, активні кримсько-татарські політики, чи, наприклад, заступник міністра закордонних справ, вони бачили тут свою мету і свій якийсь певний план. Навіть не було випрацьовано якогось певного плану. В тому-то і відповідь зараз, чому ми не чуємо, скажімо, якщо... Голосу Кримської платформи? Чи голосу Кримської платформи, наприклад, Криму, з одного боку. З іншого боку, голосу президента Зеленського. У нього, очевидно, інші пріоритети. Це так само, як коли, знаєте, свого часу я запитав в одного з працівників Офісу президента, а які ж, в принципі, в Офісі президента пріоритети? І він каже, ти знаєш, на нарадах вже не лунають питання стосовно там подій на Донбасі, об'єднаних сил. Чи там, скажімо, не лунають питання ковіду. І він сказав тоді дуже слова, які мене вразили. Він каже, президент від цих тем втомився. Він хоче говорити про якісь успішні кейси. Коли він розуміє, що це не успішні кейси, він про них не говорить. А він хоче мати якісь успішні кейси, щоб про них говорити. Сьогодні, от їдучи до вас, я прочитав, що президент Зеленський виступив з ініціативою, наказав міністру освіти Шкарлету передбачити кошти на будівництво 36 дослідницьких суден. Так, я це теж бачив. Вони відновити за 5-10 років ці дослідницькі судноплавства. Дослідницький флот, український дослідницький флот. Так, був хороший кейс, успішний кейс з тим, що Україна придбала у Британії дослідницьке судно, яке тепер буде перевозити, зокрема, наших дослідників на нашу українську станцію «Академік Вернадський», яке теж буде займатися Криголам, який буде займатися дослідницькою діяльністю. Це успішний кейс. І у мене складається враження, що ті люди, які раніше працювали в команді Зеленського і писали сценарії для, знаєте, світових бестселерів, серіал «Папік» чи, скажімо, серіал «Слуга народу», тепер працюють спічрайтерами і політичними радниками Зеленського. От вони прокидаються зранку, беруть каву і кажуть, а сьогодні давайте запропонуємо, щоб президент заявив про науковий флот. Даруйте, у нас
в 1000 разів недофінансована українська наука. Я фактично, як теж працівник наукових структур, розумію і бачу, що зараз українських науковців відправляють у відпустку за власний рахунок, тому що наприкінці року тотальне недофінансування. Людям навіть не можуть виплатити зарплатню. І зараз говорити про те, що наш державний пріоритет – це відновлення науково-дослідницького флоту, можливо, це теж потрібно. Але це не своєчасний пріоритет. І за цими, даруйте, популістичними гаслами ми якраз втрачаємо найголовніше – боротьбу за життя українців у боротьбі з пандемією ковіду, війну на Донбасі і ту саму питання Криму. Це просто все заговорюється іншими хорошими, цікавими гаслами. Саме тому я на всіх ефірах, даруйте, говорю, така поведінка Зеленського, вона безвідповідальна, я його називаю президент хороших новин. Коли немає нічого хорошого сказати про Крим, то він просто і не говорить про нього. Хіба це не свідчить про те, що екватор президентської каденції 2,5 роки, з 5, і є замостання того, що буде відбуватися далі. Я так розумію, що оця обіцянка йти на один термін – це вже застаріла інформація. І словами секретаря РНБО Данилова ми почули про те, якщо йдеться мова про можливість перетворення де-факто України тобто в де-юре вже в президентську республіку, вона де-факто і так така вже є, то це йдеться про те, що людина розглядає другий термін. Ні, абсолютно. Володимир Зеленський розглядає другий термін. Я це знаю теж з інсайдів з Офісу Президента, що там всіляко продумують варіанти другого терміну. Навіть продумували про те, щоб абсолютно серйозно лунало на деяких нарадах, щоб Володимир Зеленський склав свої повноваження. І поки у нього є там, скажімо, певний пік рейтингу, він міг би поновитися і піти в такий спосіб на другий термін. І такі варіанти розглядаються. Тобто, іти от прямо зараз? Прямо зараз. На якій підставі йти у відставку, як пояснювати людям, навіщо йти у відставку і обиратися ще Дивіться, раз? президент Зеленський може зараз скласти свої повноваження, і його політтехнологи, там, знаєте, в оточенні є кілька, так мовити, фракцій, кілька груп, які приносять йому різні варіанти сценарію. І, до речі, ви знаєте, тут дуже часто в цій грі перемагає той, хто перший добіжить до вуха президента. Ось. А скільки таких груп? Ну, як мінімум 3 я нараховую таких груп, які в оточенні президента приносять такі от різні варіанти, яких він шанує, до яких він дослуховується. А у них є якісь відомі неформальні очільники з цих груп? Ну, знаєте, окремо група Єрмака, окремо група Кирила Тимошенка. Але і окремо, і дуже часто ця група, наприклад, Кирила Тимошенка, вона об'єднується з групою першого радника президента пана Шефіра, наприклад. Є ще окремо стоїть пан Данілов, який теж через кейс РНБО став дуже шанований для Володимира Зеленського. Він до нього дослуховується. І ось навколо Данілова теж виникає окрема група, і Данілов теж приходить зі своєю візією. І знову ж таки, от ця заява... А як вимірює ефективність пропозиції кожної групи? Можливо, додаванням до рейтингу чогось або опитуваннями? Ну, кажуть, минулий президент, він жив постійно аналізом опитування того і реакцію людей на ті інші речі. Хоча це повірте, як і за часів Порошенка, Офіс Президента, там, знаєте, буквально по кілька разів на день проводив, там, скажімо, електоральні заміри, різні опитування. От, наприклад, здавалось би, триває декомунізація, а президент Порошенко на 22 червня, на так званий оцей день нападу Німеччини на Совєтський Союз, несе квіти до пам'ятника. Тобто 22 червня в багатьох країнах постсовєтського простору від цього дня просто відмовились. Його викреслили з календарів. Особливо країни Балтії, які дуже близькі до нас за духом, а в Україні воно досі продовжується. Тому що 22 червня – це частина міфу про 9 травня. І, в принципі, воно мало, згідно соціологічних досліджень, ще має досить велику електоральну підтримку. Тому, скажімо, реагуючи на це, президент Порошенко чинив так само. І повірте... А це до розпочатку так званої Великої Вітчизняної війни, так званої Великої Вітчизняної війни. Коли ми говоримо про Другу світову і про 1 вересня, а тут продовжували, скажімо, шанування 22 червня. Дивіться, я тут не порівнюю Порошенка і Зеленського. Я просто кажу, що Зеленський живе цією самою парадигмою, але повірте, для Зеленського рейтинг набагато святіший, ніж був для Порошенка. І Порошенко, і, скажімо,
те, що відбувалося за його часів, наприклад, Гройсман, дуже часто вони йшли на кроки, які підривали їхній рейтинг об'єктивно, але вони розуміли, що це є вимога часу. І вони, в принципі, були владою, скажімо, постреволюційної, після Революції Гідності. І вони змушені були йти на ці кроки, тому що інакше б люди їх не зрозуміли. Дуже непопулярні кроки. Зеленський ж керується іншою. Хіба непопулярні кроки не закінчилися на Яценюку? Ні, повірте, насправді деякі реформи, які, зокрема, впроваджував уряд Гройсмана, були дуже непопулярні. Здавалося б, на перший погляд, там могло б всім сподобатися пенсійна реформа, але це був непопулярний крок. Це збільшення віку трошки там відбулося. Так. Ну, тобто, було ряд рішень, ряд реформ, які Володимир Зеленський далі перебуває, знаєте, в такій мрії, що він всім подобається, і треба всім подобатись. Саме тому Зеленський і його оточення набагато більше переживають рейтингом, і навіть те, що нам показує соціологія, останнє просідання рейтингу Зеленського, просідання Слуги народу, навіть КМІС показав, що, мабуть, вперше за весь цей час Європейська солідарність трохи обігнала Слугу народу. Гунда сказав, що не довіряє цим дослідженням, що поле було лише 1000 людей, цього недостатньо. Телефонне опитування. Так, а в чому претензії? До речі, я за історію української політики лише колись чув, це мемом було тоді висловлювання пана Литвина про соціологів, а більше того, з початку 2000-х особливо політики не закидали відомим шанованим соціологічним службам таких речей, але пан Дунда навів приклад, що вже КМІС нібито вибачався за або змінював лютневе опитування, де теж показав падіння Слуги народу. Наскільки можна дійсно довіряти цим опитуванням, де обидвох партій по 15% у Європейської солідарності і Слуги народу? Я навіть бачив темники Офісу президента групи Подоляка, які вони розсилають своїм спікерам, своїм депутатам, про те, що КМІСу нібито не можна довіряти, бо колись КМІС у своїх опитуваннях ставив питання, як українці ставляться до якось там до ДНР, і причому в прямому в тексті запитаннях писали ДНР саме, не так звана там терористична організація, а просто ДНР, як вони ставились до об'єднання з ДНР, надання автономії ДНР, на що керівництво КМІСу все пояснило. Тобто у них є різні замовники, які замовляють різні соціологічні дослідження, і вони їх проводять, але попри все я розумію, що в КМІСі працюють не якісь там, знаєте, політтехнологи, рекламщики, а там працюють соціологи, які дійсно публікують дослідження. Я дивлюсь не тільки, скажімо, ті відкриті, які публікуються досить часто в українських ЗМІ. Тобто ви відкидаєте закиди Слуги народу, що КМІС може робити політично мотивовані... А й дивлюся закриту соціологію. І КМІСу, і групи «Рейтинг», і, скажімо, Центру Разумкова. Суть в тому, що у нас в Україні є там, може, 3-4 таких соціологічних групи, і вони є членами міжнародних соціологічних асоціацій, Європейської соціологічної асоціації. І повірте, що ось ці асоціації, європейська і всесвітня, вони стежать за всіма цими соціологічними групами нашими українськими. І якби вони бачили систематичне порушення, скажімо, правил гри на соціологічному ринку, то цих би соціологічних групи вже викинули просто із цих асоціацій. Тому тут є, наприклад, час від часу з'являється опитування від таких соціологічних груп «No Name». Я розумію, що ці ноунейм-групи – це просто політична технологія, щоб дійсно показати якусь гарячу новину, якісь там, умовно кажучи, теж політичну рекламу. Але оці 3-4 політичні групи, соціологічні групи, які ми постійно обговорюємо в ефірах, вони, попри все, намагаються зберігати незаангажованість. І навіть коли, скажімо, беруть у політичних сил гроші за дослідження, вони ніколи не йдуть на те, щоб зробити рекламу для цих політичних партій у своїх дослідженнях, тому що вони бережуть свій статус. Сьогодні вони візьмуть гроші, а завтра їх вас про закриті опитування, що вони показують, якщо ви зможете говорити. У нас на зв'язку Андрій Ковальов, Артем Олійник, політолог з Риму, який буде брати участь, прилетів до Риму на саміт G20. Доброго вечора, пане Артеме.
Добрий вечір. Всі мене бачать, чують? Так, бачимо і дуже добре чуємо. Бачив з літа, коли збиралися в Італії міністри закордонних справ країн G20, що основний порядок денний пов'язаний з кліматологічними змінами, спробою оцих країн, які виробляють там 80% світового ВВП, якось досягнути до якогось терміну, казали до 35-го року, потім до 50-го, зменшення загальної температури на 1,5 градуси в світі. Взагалі, що основний порядок денний, розкажіть нам, який все ж таки буде, і що цікавого для України в цьому саміті? Добре, я буду тоді дуже коротко. Самі зустрічі на рівні міністрів тривають із кінця весни, тобто із травня, в різних містах Італійської Республіки. Вони присвячені дуже широкій проблематиці. Сама історія Великої Двадцятки – це така довготривала історія форматувань цих групи країн, яка розширилася із Великої Сімки, із провідних найвпливовіших політично і економічно держав, і з тими країнами, які розвиваються. І за період її існування виділялося кілька варіантів їх співставлення, коли долучалися і більша кількість країн, і менше. І сьогодні це 19 національних економік плюс одна колективна у вигляді Європейського Союзу. І, відповідно, представлені ті країни, які є в Європейському Союзі, але не представлені окремо. Широка дуже проблематика обговорюється. І сьогоднішня тема клімату, вона є ключовою у зв'язку з тим, що ми зустрічаємося, світові лідери зустрічаються в Римі напередодні саміту Глазго. Саміт Глазго в Шотландії – це найважливіша кліматична конференція останніх років, яка відбудеться, як я сказав, у Шотландії, і буде присвячена можливим реальним крокам світових економік по відношенню до змін клімату. Що це означає в першу чергу? Це вживання тих заходів тими країнами, які намагалися її уникнути. Ви правильно сказали, що ставлять дуже різні рамки і часові там дати. Європейський Союз хоче стати карбонно-нейтральним до 2050 року, Індія там мовчить, Китайська Народна Республіка також не дуже точно уявляє, як це буде. І буквально 1 годину тому перед нами виступав генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерріш, який заявляв про ці проблеми. Але клімат тут є одним з ключових. Тут є 3 такі стовпи. Перше – це відновлення економіки після пандемії. Друге – це намагання поширити вакцини, які виробляються провідними економіками світу, на країни третього світу, тому що якщо цього не зробити, вірус циркулюватиме постійно і пандемія will never end. Да? І третє – це клімат. Дійсно, хочу до 1,5 градуси зупинити до кінця цього століття, але, як показують останні дані, цього зробити не можна. Але при цьому ці заходи є важливими не тільки через це. Скажімо, 2 години тому ми зустрічалися з Олафом Шольцем. Це наступний, по суті, наступний канцлер Федеративної Республіки Німеччина. Він сюди приїхав разом з Ангелою Меркель, яка є виконуючим обов'язки канцлера. І вони намагаються познайомитися із провідними лідерами світу, в такому числі президентом Джозефом Байденом, президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном, президентом Туреччини та іншими лідерами. Тому тут обговорюватиметься значно ширша проблематика, ніж от така специфікація на кліматі. Артеме, з минулих самітів G20 говорили ще про суми, чому може бути Україні цікаво, про $100 мільярдів допомоги країнам третього світу для зменшення цієї карбонозалежності, для участі третього світу в тому в проєкті зміни клімату або зниження температури на 1,5 градуса. Чи Україна розглядається серед того переліку цих країн, які можуть отримати допомогу в рамках цього бюджету в 100 мільярдів? Як то кажуть німецькою мовою, «Selbstverständlich», тобто само собою зрозуміло, як і інші країни. Але тут варто виділити певні ключові моменти. Якщо ви знаєте, то там статистика рахують по відношенню викидів Україною вуглекислого газу, це 90-й рік. Тобто 90-й рік – це час такий вже кризовий за часу Радянського Союзу, коли промисловість не працювала на тих потужностях, які вона працювала, скажімо, за 5, 7 чи 10 років до того. Тому, коли почалася карантинні обмеження, Україна стала однією з тих країн, яка вирвалася вперед за тим, як вона виконує певні свої зобов'язання і намагається дотримуватися екологічної політики. Це один такий бік питання. Інший – це наскільки ми самі готові
проводити реформи енергетичного ринку і заводити той капітал, який, можливо, не буде окупатися в середньостроковій перспективі і трішки дестабілізує соціальний порядок в Україні. Я маю на увазі, зараз точиться дуже широка дискусія в Європейському Союзі про те, які джерела енергії вважати екологічними. Скажімо, Французька Республіка виступає за будівництво атомних електростанцій, а Німеччина каже, що це не екологічно. Україна дуже від цього залежить. Якщо ми ухвалимо рішення, скажімо, про закриття якихось там енергоблоків і поряд з тим будівництво масово електростанції, які енергію, яку ми здобуватимемо альтернативним шляхом, тобто це якісь там вітряки, це там гідроелектростанції, це сонячна енергетика, тоді ціни в платіжках українців дуже сильно зростуть. І це питання дуже болюче не тільки для України, але і для інших. Тому, власне, і Світовий банк, і Міжнародний валютний фонд, і інші фінансові інституції намагатимуться компенсувати хоч в якійсь мірі оцей перехід. Тому що, з одного боку, він необхідний, але з іншого, в короткостроковій перспективі це викличе соціальні вибухи в ряді країн. І останнє питання, чи розглядається, і чи насправді нагальне це питання оцього енергетичного шантажу або не Російською Федерацією з газом, те, що відбувається з цінами на газ, взагалі, чи є реакція G20 на цю ситуацію з газом в світі? Ну, як ви самі, мабуть, знаєте з новин, лідер, президент Російської Федерації, називайте як хочете, він не приїде і не збирається приїжджати на цей саміт, він виступить онлайн. І ще така людина, яка не приїде на саміт, це генеральний секретар, по суті, лідер Китайської Народної Республіки. Їхню реакцію можна самі здогадатися, про що вона свідчить. Щодо відповіді країн, то треба знову зважати на об'єктивні фактори. Зараз, в тому числі і провідні економіки, такі як Німеччина, переживає велику кризу у сфері поставок сировини, яка викликана тими самими ковідними обмеженнями. І їй потрібні значні енергетичні ресурси. Взяти їх з повітря вона не зможе, тому вона буде миритися з тим порядком речей, які складаються. Поряд з тим виникає занепокоєння через політичні акти Російської Федерації, тому що страждає не тільки Україна, страждає ось Молдова, страждає, по суті, декілька залежних країн Східної Європи. І це обговорюється в кулуарах. І я не думаю, я не дам прогноз, що це буде в декларації якійсь висвітлено. Це був Артем Олійник. Дуже дякую вам. Пряме включення з Риму. Ми так плавно переходимо, з того почали. Дуже шаную Артема Олійника. Молодий, він ще вчиться в університеті, але вже такий хороший політичний аналітик. І бачите, його навіть запрошують на такі поважні міжнародні саміти. Оце засудження України за застосування байрактарів на Сході, спочатку з боку Німеччини, а потім вже до них приєдналася Франція. Одні політологи вчора в цій студії пояснювали, це спроба змінити політичне тло, змінити оце уявлення про Росію як агресора, з якого треба, можливо, знімати санкції, і треба перетворювати в такого ЦАПа відбувало Україну, яка теж нібито не користується, якби не те, що не користується, не виконує мінські домовленості. Точно кажучи, а насправді за цим всім стоїть намагання залагодити проблеми з Росією. От Німеччина, пан Артем пояснив, не можемо у нас з повітря взяти енергоресурси, а вони потрібні. Це спроба, як називається, умаслити Російську Федерацію зараз, чи ми це собі накручуємо і вигадуємо? Починаючи взагалі з самої ситуації з Байрактаром, яка сталася на Донбасі, коли український Байрактар атакував російську гаубицю, я думаю, що в принципі ця вся ситуація потрібно розуміти чітко. Вона сталася не завдяки, а всупереч. Просто зараз до керівництва українського генштабу прийшли військові яструби, які ставлять президента Зеленського в таку ситуацію, що він змушений був погодити застосування Байрактару. Наступне. Наскільки мені відомо... Яструбів він привів до Генштабу? Він їх призначив. У нього склалася інша критична ситуація. У нього склалася ситуація, коли, по-перше, запропонований йому
до речі, скажімо так, з осередку Коломойського був запропонований попередній начальник Генерального штабу, до речі, у якого, в принципі, ну, будемо так казати, була така піар-криза, тому що це людина, яку називають наряду з Корбаном, Філатовим, зокрема і генерала Хомчака теж називали відповідальним за Іловайську трагедію. Але, попри все, Зеленський тоді у домовленості з Коломойським вирішив призначити його головою Генерального штабу. Нам він запам'ятався насамперед постійним триваючим конфліктом з міністром оборони Тараном. Тобто, уявіть собі, у нас уже не перший рік триває війна, а в нас не можуть помиритися начальник Генерального штабу і міністр оборони, хто з них головніший, хто кому має підлягати, хто з ким має узгоджувати, уявіть собі, польоти на літаках. Тому що Тарана обурило те, що Хомчак літав на літаку і не узгоджував ці польоти на літаках з міністром оборони. Хомчак вважав, що він цього не повинен робити. І склалася така ситуація у Зеленського, що він змушений був цей конфлікт їх замирювати. Я знаю точно, з Офісу президента він влаштовував їм зустрічі, викликав їх на килим. Різні ситуації там складалися, він пробував різні моделі спілкування з ними. Врешті-решт звільнив Хомчака, тому що для нього це найлегше. Він може своїм указом його звільнити. Тарана важче звільнити, тому що його призначає Верховна Рада. І все-таки йдеться зараз за те, ну, президент Зеленський, попри все, образився на Тарана, і ця відставка рано чи пізно відбудеться. Я думаю, що вона відбудеться в найближчі тижні. Президент Зеленський вже робив, так би мовити, підбір майбутніх міністрів оборони. Він розглядав і пані Верещук, депутатку з його президентської фракції. Вона довгий час служила у Збройних силах, вона, в принципі, має уявлення про Збройні сили, і вона вже примірює на себе активно піджак чи портфель міністра оборони. Так нібито її ж на міністра реінтеграції, да? А з іншого Резнікова боку, на міністра оборони. розглядають також і Резнікова на міністра оборони. Я схиляюсь більше до того, що пана Резнікова призначить міністром оборони. Насамперед для президента Зеленського це потрібно, тому що він не конфліктний. Ось. Чому Резніков міністр оборони? І ось в продовженні цього. І фактично Зеленському призначили, щоб замінити Хомчаком пана Залужного, який фактично представник в Збройних силах, якщо ми подивимося, в армії, він якраз представник оцих самих яструбів, які готові були б зараз наступати. Ось. І саме в Генеральному штабі Зеленського просто поставили перед фактом, що ми змушені застосувати Байрактар. Байрактар, який, до речі, не перетнув лінії розмежування. Тобто, по суті своїй, Україна нічим не порушує мінські домовленості, але ключове питання, яке потрібно ставити Франції і Німеччини. А що ця гаубиця, заборонена мінськими домовленостями, робила на лінії розмежування? Тобто, там же перед тим, як вона була знищена, Байрактар чітко зафіксував на відео цю гаубицю. Ми можемо зрозуміти, що це за, скажімо, що це за калібр, тому що вони б'ють по українській території. І українські солдати чітко відрізняють, чітко розуміють, якщо, скажімо, ОБСЄ не помічають цих гаубиць, то Україні потрібно чітко говорити, і насамперед нашим міжнародним партнерам, що це була за гаубиця, яка вела обстріл навіть не наших військових позицій, а мирних кварталів. Фактично обстрілювала мирних мешканців. Зараз спочатку, перед тим, як пояснити партнерам про гаубицю, спробуємо для себе пояснити, з чим пов'язана така реакція партнерів. Це от частина великої гри з замірювання Росії, чи це просто... Якщо ще дозволите, мені видається, що більше, я вже це говорив тут перед початком нашого ефіру, що більше цій атаці Байрактару зрадів президент Ердоган, тому що Байрактар – це все-таки безпілотник турецького виробництва, ніж Володимир Зеленський. Я думаю, що, в принципі, в оточенні Зеленського не дуже раді тій ситуації, яка склалася, тому що вони, в принципі, знаєте, як ставляться до цих міжнародних проблем, що саме якось по собі розсмокчиться, а воно ніяк не розсмоктується. В принципі, вони зайшли у глухий кут з перемовинами з Путіним, тому що Путіну просто не потрібні перемовини з Зеленським. І Путін всіляко останній рік просто Зеленського тролив. Опублікував цю статтю про походження українського і російського народів, де чітко пише, що українського народу не існує. І пропонує Зеленському зустрітися, обговорити оцю статтю про єдиний народ. Тобто відбувається тролінг Зеленського, і фактично зараз ситуація набрала нового розвитку. І зрозуміло, що просто потрібно зрозуміти, у Європейському Союзі чим далі, тим більше зростає скептицизм щодо України. І
і Франція, і Німеччина уже давно би відмовились від оцих антиросійських санкцій, антипутінських санкцій. І насправді час зараз грає на руку Путіну, не на руку Україні. І через те, що, бачите, 2 роки фактично Зеленський сповідував переконання, що можна з Російською Федерацією замиритися, це у Європи знайшло підтримку, європейські політики. Повірте, що італійські, що іспанські, що французькі, що німецькі, в більшості своїй вже були готові підтримати Зеленського на замирення з Путіним. Тому що ось ці санкції... Замирення в якій частині? Як можна замиритися? На яких підставах замирюватися? Це ми з вами говоримо як громадяни України. Для нас не зрозуміло, як можна помиритися з Путіним, який вбиває щоденно українських громадян, віддає накази своїм Збройним силам вбивати українських громадян. Це для нас ключове питання. А для європейських політиків, очевидно, знаєте, є певні позиції, по яких Україна і Росія змушені домовитись. І Європейський Союз, ну навіть не скажу Європейський Союз, це якраз оця солідарність європейських держав Європейського Союзу якраз і змушує їх утримувати антипутінські санкції. Але в більшості, я думаю, що і Німеччина, і Франція, і Іспанія, і Італія вже б відмовились від антипутінських санкцій. І повірте, що їхні внутрішні політики-популісти, які дуже часто працюють за російські гроші, дуже активно працюють з електоратом і насаджують їм ідею, що нам потрібно замирюватися з Російською Федерацією. І деякі політики французькі, німецькі, які приїжджають в Україну, вони, повірте, переконують представників нашої влади, що Російська Федерація – це такий політичний фактор, з яким Україна змушена буде рахуватися. Це попри те, що європейці мають власні проблеми, окрім України з Росією. Це і втручання в вибори в різних країнах, ми це бачили, і розповсюдження фейкових новин. І ми бачили на початку, навіть коли Макрон не пускав до себе Russia Today телеканали, вони розуміли впливовість і ці масштаби фейк-ньюс, які розповсюджують Російська Федерація. І всі ці Солсбері, і отруєння, і Навальний. Тобто вони ж є купа речей. Ви бачите, якраз в цій історії ми так і не згадали з вами Британію. У Британії зовсім інша ситуація, зовсім інша поведінка. І, до речі, ми тут з вами не обговорили також такий фактор, як Nord Stream 2. Те, про що говорив Артем, про що ми почали в цій частині програми говорити, це Німеччина прекрасно розуміє, що вона ні звідки не зможе взяти ці енергоносії, і Росія, розуміючи це, розуміючи страх Європи, вона грає на цих страхах Європи, ми вже про це говорили, починає шантажувати, знову починає проти нас газову війну, знову починає проти нас вугільну війну. Але, до речі, знаєте, щоб якось симетрично відповідати з боку України, ми чуємо сьогоднішню заяву пана Геруса, який є головою комітету з питань енергетики Верховної Ради України, який вже анонсує, що з 1 листопада цього року ми будемо купувати електроенергію з Білорусі, імпортувати. Тобто ми бачимо, що Зеленський і його оточення, вони не дбають про український політичний інтерес. Вони більше зацікавлені, як дати можливість заробити олігархам. Дуже мало часу, 2 хвилини до ефіру. То я з цього починав, про цей енергетичний шантаж. З одного боку, є критика того, щоб купувати в Білорусі і в Росії. З іншого боку, якщо, скажімо, здається, 15% цієї електрики нам не вистачає без постачання, скажімо, з Росії або з Білорусі, звідки її брати? Або вугілля, да? Якщо дивіться, я спілкуюся з нашими атомниками. Я був на наших атомних станціях, і атомники мені відверто говорять, що з Києва всі атомні станції буквально щоденно отримують задачі зменшувати видобуток атомної електроенергії. У нас є шанс наростити виробництво атомної електроенергії, але потрібно розуміти, що з цього не будуть отримувати олігархи, які фактично є партнерами Володимира Зеленського. Насамперед Коломойський і насамперед Ахметов. Тому що зменшується виробництво атомної електроенергії, щоб дати можливість заробити ТЕЦ, які належать Ахметову. А з іншого боку, уявіть собі, що Україна не буде напряму купувати електроенергію у Білорусі. Її буде купувати для нас приватна компанія, прокладка, яка належить одна Коломойському, а інша Ахметову. Тобто це просто спроба дати можливість заробити його політико-економічним партнерам, які забезпечують Володимиру Зеленському лояльне ставлення їхніх, наприклад, телеканалів.
що виливається в рейтинг Володимира Зеленського. Тому він, знаєте, от в цій показовій боротьбі з олігархами сам себе загнав у цей глухий кут. Він змушений з цими олігархами домовлятися. І тому за оці домовленості, за оці прорахунки влади, на превеликий жаль, сплатять зі своєї власної кишені через тарифи, через державний бюджет самі ж українські громадяни. Тобто деолігархізація насправді це теж красива історія, яка нічим не закінчиться. Бачите, це взагалі окрема, я думаю, окрема тема. Я щиро говорю, що я не вірю у щирість Володимира Зеленського у боротьбі з олігархами. У нас є антиолігархічне законодавство, воно називається антитрастове, воно було ухвалено багато років тому. Просто потрібно, щоб працював антимонопольний комітет. На чолі антимонопольного комітету Зеленський поставив свою дуже хорошу подругу, і антимонопольний комітет не працює. Натомість президент Зеленський пропонує якісь, знаєте, чарівні закони, які називає антиолігархічними. А насправді ці закони не антиолігархічні. Це закон про особливий статус олігарха в Україні. Вперше за історію України, політичну історію України, у нас з'явиться в політичному дискурсі поняття олігарха. Вперше Володимир Зеленський пропонує визначити, хто такий олігарх, і надати йому особливий статус в Україні. Уявіть собі, що згідно цього закону олігарх зможе знімати будь-якого чиновника, який йому не подобається. Я дуже коротко можу вам пояснити. Наприклад, любитель політичного пранку пан Коломойський зателефонує зі свого телефону будь-якому чиновнику, який йому не подобається, і, наприклад, запропонує йому піти випити кави. Чи курс англійської і це мови. по законопроекту це може стати причиною. Це може стати причиною відставки цього чиновника, якщо він не задекларує це протягом 2 тижнів. Він подумає, що це розіграш, не задекларує. А Коломойський через 2 тижні оприлюднить ці телефонні розмови, і чиновника треба буде зняти. Ось це Володимир Зеленський називає боротьбою з олігархами. Насправді це окозамилювання. Володимир Зеленський – президент хороших новин. Він говорить хороші ініціативи, але нічого за цими ініціативами не стоїть. Андрій Ковальов, політолог, протягом години говорили, намагалися говорити про енергетичний шантаж, зачепили тему Криму і останніх ув'язнень в Криму і вироків, які дали в Ростові ще 4 кримським татарам. За 5 хвилин повертаємося до цієї студії. Знову залишайтеся, це Бугунь на АТР. Дякую. Дякую.